50 років тому «Метеор» відкривався як спортивний клуб при секретному заводі «Південмаш». Тогочасне піднесення розвитку фізичної культури в суспільстві та доступність занять дозволяло тренуватись на «Метеорі» у 34 видах спорту. Спорткомплекс став базою для підготовки олімпійців та паралімпійців. За півстоліття на «Метеорі» виросли 8 олімпійських чемпіонів, десятки переможців міжнародних чемпіонатів. Вперше, ще в тогдашньому Совєтському Союзі, на «Метеорі» были созданы специализированные классы по плаванию в школе номер 34. Первый пункт олимпийской подготовки пловцов был на «Метеоре». После этого был создан клуб, который собирал по плаванию всех ведущих пловцов Украины. И готовились они тоже на «Метеоре». Это один из лучших клубов был, есть, я надеюсь, что он и будет. Тяжелая атлетика в нашем клубе процветала. Было у нас очень много ведущих спортсменов сборной команды Советского Союза. Были мастера спорта международного класса. Больше 50 мастеров спорта выполнило в «Метеорі». Сьогодні «Метеор» – це унікальна за своєю оснащеністю споруда, у складі якої дві льодові арени, палац водних видів спорту та стадіон. На жаль, зараз кількість метеорівських секцій втричі менша, ніж за радянських часів – тільки 11. Але такі вихованці, як Оксана Баюл, Тетяна Навка, Тетяна Волосожар та успіхи спортивних зірок, які наразі тренуються в «Метеорі», дає шанс на повернення переможної слави вітчизняному спорту. Сьогодні в «Метеорі» більше 1500 дітей займаються плаванням, працює детская специализированная школа по фигурному катанию. У нас работают группы хоккейные, детские, взрослые. У нас работает балет «Кристалл». Метеорівці сподіваються, що подарунком до ювілею спорткомплексу будуть кошти для проведення подальшої реконструкції і запрошують на свято. Ми приглашаємо всіх жителів міста Дніпропетровська з дітьми, з сім'ями. Приходьте до нас і вам предстоят встречи с великими людьми, которые внесли особый вклад в развитие физической культуры и спорта в бывшем Советском Союзе и на Украине. Ольга Хнучева, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.